Доброго дня. Відносно заходу, який ми запланували на завтра, ну, традиційне звернення. Якщо нема можливості підключитися в цей час, чи ну, зараз, може, немає світла, які в Україні зараз відбуваються ситуації. Дехто знаходиться дуже далеко, за часом це інший час, да? Тобто вночі там і так далі. Будь ласка, свої думки висловлюйте. Ну, можна текстово, але ну, зараз традиційний формат відеозвернення. Тобто ви пишете, записуєте свої думки, не обов'язково себе показувати, може хто не гарний, як я. Але ідея в чому полягає? Значить, ну, зреагували на пост одного з фахівців «Укргидрокартографії», який заснував групу в Фейсбуці під назвою «Укргидрокартографія». І чому це подобається? Подобається тому, що це зникла галузь, да? Тобто немає «Укргидрокартографії», є там інші державні установи, які займаються подекуди чимось схожим на те, що, чим займалася «Укргидрокартографія», але ж немає «Укргидрокартографії», і картографічна галузь зараз теж під певними змінами. Тих можливостей, які були в картографії, їх немає. Ну, відносно себе, свого часу мені довелось прийти в цю галузь, і я якраз на перетині, коли змінювалися технології в картографуванні, я займався розробкою технологій, впроваджень, запуском фірми, одної з фірм картографічних українських. Має стосунки з провідними картографами українцями, науковцями та так далі. Тому чому цією справою займаюся? Назва «Картографія плюс» цього івенту, вона спонтанно з'явилася, але пояснюю, чому так. По-перше, зараз плюсом військовий стан, ну, військові, не тільки військові, позначають реакцію, да? Тобто так, плюс. Це перше, тобто ми будемо торкатися теми, пов'язаної з військовою картографією. І ще одна так, ідея, да? Тобто перед війною була заснована, ну, доволі давно вже заснована недержавна компанія, комерційна компанія, яка звалась «Картографія плюс». Її директор Ігор Хмара зараз у лавах ЗСУ. Ну, надії, що він до нас долучиться, мабуть, що нема, але ми будемо все ж таки передавати йому привіт і розповідати, мабуть, за нього його досвід і впроваджень там і так далі. В картографічній галузі досягнення – це одна з провідних фірм українських. От, оці питання, що головне, геодезія чи картографія, я думаю, що це не геть не на розі. Але ж картографія є, ну, дехто вважає, що це не наука, хто вважає, що це серйозна наука, ну, і так, і не так. Але ж, ну, наша ідея в цьому короткому заході, в форматі клубу експертів ГІС, ми багато питань висвітлювали таким чином, привернути увагу до сучасного стану в картографії, до можливостей, до перспектив, мабуть, хоча з перспективами зараз не все гаразд, але ж все ж таки, куди ми рухаємось, чим. І від себе пропозиція, тобто готові надавати допомогу дистанційно в виконанні картографічних робіт, опрацюванні картографічних матеріалів. Тому що є можливість там, де зараз знаходимось, цими справами спокійно займатися там і так далі. Дякую за увагу, чекаємо завтра на заході.